Студенти юридичного факультету Сумського аграрного університету відтепер можуть спробувати себе у ролі суддів, прокурорів, адвокатів, не полишаючи стін «Альма-Матер». У виші відкрили нову навчально-інноваційну аудиторію – залу судових засідань. Тут певні викладачі, майбутні юристи на практиці шліфуватимуть свої знання, а досвідчені судді даватимуть рецензії на їх здібності. Лише два місяці ідея керівництва юридичного факультету втілена у життя. Сучасна, майже справжня зала засідань. Саме в ній, говорять викладачі, юрист демонструє знання і може реалізувати свою майстерність, здобуту під час навчання. Для студентів створили можливість попрактикуватись. Молодь у захваті. Нам є випав такий шанс почувствувати, як воно проводиться, ті судові засідання. Да, раніше ми ходили на практику там, до суду, до Ковпаківського ходили. Ну, а тепер маємо таку можливість самим спробувати себе в ролі там адвокатів, прокурорів, суддів. Керівництво вишу сподівається, що отриманий досвід студенти використають у земельних спорах. Ми знаємо, скільки сьогодні невирішених правових питань в земельних відносинах. І є земля державної власності, комунальної власності, приватної власності. Всі ці питання сьогодні і законодавчо не врегульовані, але найголовніше, що дуже мало прецедентів. Сьогодні треба дуже багато працювати над тим, щоб населення держави, не дай Бог, не стало обезземеленим. Таке завдання на майбутнє. А поки, за словами декану юрфаку, час використовувати сучасні можливості нової аудиторії. Це можливості вебінарів, коли ми можемо залучити фахівця, експерта національного або зарубіжного для того, щоб прокоментувати якусь подію або виступити із лекцією. Ми можемо поширити наші досягнення, наприклад, для студентів коледжів або інших інституцій. Ми можемо провести тут наукову конференцію або семінар, і таким чином ми розширюємо наші можливості. Допомогти відчути себе в ролі судді, адвоката, прокурора обіцяють і професійні юристи практики, які здійснюватимуть аналіз діяльності студентів. Апеляційні суди, ми попросимо і місцеві суди наші, щоб ми вам допомогли у цій уже залі, тепер уже судового засідання, створити вам такі умови, коли в цій залі судових засідань ви мусили б набратися не лише загальних знань про право, а і отримати досвід практичного застосування тих знань, які ви будете отримувати від своїх вчителів. Аби професійна рольова гра була більш реалістичною, голова апеляційного суду дарує студентству справжню суддівську мантію. Приміряє її студент коледжу СНАУ Артем Катрич. І це, говорить хлопець, додає впевненості. Майбутній фах обрав вірно. Хочу стати суддею, тому що, ну, можна сказати, вся сім'я юристів. І мене це якби підтолкнуло до того, щоб теж стати юристом. Треба набиратися досвіду, завжди пробувати, відчувати, як це все відбувається. Найближчу практику студенти юрфаку проходитимуть на місці у стінах рідного вишу. Там цього дня вже випробували спілкування онлайн зі студентами коледжу СНАУ. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ.